Київ називається Шахтар. Є два речі, що, значить, мій дідо мав прізвище Кардинал, а влітку цього року я літав до Нікарагуа на міжнародний фестиваль поезії, і там є такий поет, ікона, я вважаю, світової поезії, в Нікарагуа, Ернесто Кардиналь. То там обігрується речі. Дідо по лінії матері, криворізький Шахтар Василь Кардинал, не любив комуни, яка закисала в провінції, з поетом-священником Ернестом, який кардиналь, по суті, однофамільці. Революцію дідо також не любив, тому добував руду. Був солдатом, одружився на Анні Погрібній, віршів він не писав, і на цьому зника, наче птах на льоду, з Ернестом їхня подібність. Дідо любив свого пса при синіх очах, рибу ж журинки, легені його засипані пилом, грали басами, як міхи. З Евангелії знав на пам'ять куці прості уривки. У кухні розпалював віхтем соломи, яку приносив на розкол подерті місця на береті. І як колишній солдат не любив дивитись воєнні фільми, коли падав сніг, він дивився на світ з віконця вертепу, тому був вільний. Дідо також казав, що його кликали вчитися до семінарії, голос мав, що летів, наче голуб, і покритий золотом, і так само ходив би з Христом з Юдеї аж до Самарії поміж вином і голодом. Але він був шахтарем. Йшов на острів в напрямку штольні, казав, що смерть шахтаря у сні, тобто в словах неловимих, і в смерті своїй лежав він золотою рудою у товарнім вагоні, перед яким палом і долини. Знаю, що щось записував, де виводив у шитках свої каракулі, і те, чого мені не сказав тепер, я також знаю, коли полечу у лютому до зеленого Нікарагуа. Може, скажу про це кардиналі. Thank you.
пана Василя Мазна сьогодні тут у нас у Тернополі в черговий раз і це традиційно. Мабуть, що все ж таки Тернопіль дуже сильно пощастило, що він зараз сприймає чи вашу теперішню поетичну творчість, вашу книжку, ось цю одну з найсвіжіших. Має можливість трохи подивитися на себе з боку. І я так думаю, що це дуже важлива і дуже така ніжна річ, коли місто часом ми можемо побачити своє місто чи свою локацію, в якій ми живемо, у поезії. Яку я з превеликим задоволенням прочитав зимові листи, мені наразі бачиться дуже такою специфічною в тому розумінні, що я побачив дні молодого поета. І це дуже класно, як на мене, оскільки ми працюємо з молодими, а тут не маєш Василя помолодь. Я маю особисте бачення. Я не знаю, що почуєте, побачите ви самому цікаво, я надіюсь, що ми висвітимо до кінця. Але хто би хотів, я думаю, допомогу нашим журналістам. Можете їм висказатися після усього, прокоментувати, як інтернеті. Це було дуже добре. Що, вітайте пана Василя, дуже радий. Я вже третій виступаю під егідою Кози, це був Кербун. І я думаю, що, мабуть, я все-таки підпишу з ними контракт на щорічний виступ. Звичайно, запросивши якийсь гонорар. Так? Так. Я можу читати свої нові вірші, які ще не увійшли до жодної книжки, які книжка планується, не знаю, коли. І перший вірш називається 4 вересня 2012 року. Сьогодні. Так, сидячи в Нью-Йорку, я думаю, що там могло би бути, як би там... Це такий полілог. Тобто різні голоси, які обговорюють мене, то все я, молоді чи старші, чи... Ну ось вірш звучить так. А, перший рядок абсолютно не мій. Перший рядок – це я послухав у Тернопільській газеті, одній. Такої абракадабри, на мій погляд, з точки зору стилістики і так далі, важко уявити, але воно звучить так. Чим зайнятися в Тернополі? І знак питання, то люди все там вступають. Чим зайнятися в Тернополі? Піти на читання Махна? Що там? Вірші чи добру? А, в окулярах на Шнобелі. Той, що з Нью-Йорку пригнав. Той, що писав Верлібру. Що знає Богдана Задуру, що пам'ять будує хлібом, в бункері муз Галімо читала неповна жура. Кажуть, у Штатах він пафос, ну тачка, бабло, прибамбаси, їсть зелений фалафель. Пофіг йому і нафіг, тема, все класно. Та нахрен йому ця лажа, наша з вами країна. Мама і брат тут кажуть, ніколи не був він нашим, а тим відчин, а буковин. Піджак, мабуть, нарядиться, мама. Я про нього диплом писав, Тернополі був би спився, то може підемо для водиця, бо кльово сказав про пса. Ну, типу, що пес – це річка,
що синій прозорий, як смерть. Вірші, мабуть, це звичка. Я думаю, він нас вичекав. Вівторок це чи в четвер? Така трошки іронія про себе. І другий вірш, який я присвятив Борису Іщавурському, він називається «При столі». Я написав ті книжки на вітрі, які я хотів. Я купив будинок і посадив зелені кущі. Батьківщину, маму, ключі і дім залишив у місті, а їх заливають дощі. Я не мав багато жінок, без пе, лиш дві. Одна стала дружиною, інша – ангел замов. Я тримався за ангела, який мене вів, і вкладав ключем в іржавий замок. Я дивився, як час руйнує нас всіх. Я стояв перед вибором дивитись і знати. Ангел казав, що ми западемо в сніг, і ніхто нас обох не буде шукати. Я писав вірші, бухав, волочився, блудив. Я любив товариство і п'яну братву. Я любив дощі, їхній джаз, їх мотив. Я люблю слова, що лягають на ніч в траву, що ростуть для мене в своїх плодах, що висять зірками і летять гончим псом. Я люблю слова, де мама ще молода. Їх мій ангел в траві для мене знайшов. Я казав, що час руйнує, що він наш пес. Я кажу тобі про слова, що стали дверми. Ми пройдемо крізь них, без замків і без відчуття, що ми є ними. Що ми, я кажу тобі все, що я написав, що я відчув, як час збирає слова, їх солод, як підступає старість твоя, моя. Я кажу тобі це, збираючи крихт. Чеський боксер. А в Нью-Йорку на 14-й вулиці випадково рік тому я зустрів одного чувака, який на мене йшов доволі таким цим. Я виявився це українець з Бучича, колишній боксер, який просто бомжує, бухає, сидить там і так далі. Далі я про нього написав есею боксерика, було надатково на журналі «Шоу». Коли я йому сказав, що я маю два приміри таких журналу і так далі, він почав вимагати від мене грошей за те, що він став літературним героєм. Тобто його це абсолютно неприємно, так би мовити це. Але вірш я написав, називається «Бучицький боксер». Навіть перед від'їздом я його бачив. Поміж Нью-Йорком і Бучичем тисячі кілометрів. Поміж ударами в боксі можна впасти і вмерти. Юніон Сквер, що тримає його за боксерську руку і наливає водку в нагрітий шлунок щоденно. Впише в книгу буття, наче інтимний щоденник, ім'я, сорочку, шорти і шкіряну сумку. Бучич, який він не бачив майже 13 років, проскрикотіли на вітрі в гніздах місцеві сороки, позападались булочки, як плити на залишках кіркуту. Секція боксу так само, хто в бізнес, кому добухати, залишилось і водити місцеву шмару до хати, і їсти прокислу капусту, а пиво, як завжди, зіпсуте. Бучич, який від удару тріщав, як поламані ребра, ратуша тріпотіла, як жилка з запаленим нервом, і навіть спокійна стрипа стрибала рибою втечі. На короля боксу зважали на танцях в клубах. Місто його кулаками ламало носи і зуби, і ніхто його не стримував, ніхто йому не перечив. Ну, а в Нью-Йорк боксери тягне на дно від пляшки. Вони ж каралупи для нього, якісь солоні фісташки. Спльовує ними сновіськи, тому що завзятий снов. Тому що удар в Нью-Йорку давно не тренованим м'язом не може нікого збити. Усі тут добірним м'ясом, водою зранку в обідні коли перед сном. Боксер лише за місце під сонцем якогось бомжа буксує. П'яна його свідомість на Юніон Сквер буксує. Босий Махатма Ганді для нього лиш тінь і вчитель, бронза, котра нагрівається в липні тепло вночі. Боксер загубив папери, соцдопомогу і ключі, але у сумці водярка, щоби трахею змочити.
вчити, що за камарку пам'яті остання боксерська звичка, пам'ять удару, як злодія, точена срібна відмичка, ще вуличка, що додому, виразка з шлунку болюча, ще дармова хата, сусід наркоман у бронксі, ще перепалені труби в зимі, застуджені бронхи, той мій Махатма знає усю топографію Бучича. Боксер дивиться на постать, в бронзі зеленій застигу, друга бомжів нью-йоркських, на світлу духовну силу, і заливає свідомість, а потім спить на травичці, і розмовляє з Махатмою про справи земні і духовні, і кутає свою шию у куці сорочки ковнір, а поруч пляшки розпиті, боксерські його рукавиці. Після України їду в Дубно, не об'їжджайся. І там виходить моя книжка в перекладі польською мовою, і там буде фестиваль, і мене щастив. Дубно – це є село, звідки походить мій батько, якого переселили тут до Надсяни. Минулого року одна полька знайшла мене за інтернетом, бо прочитала якісь там вірші, і там, де було слово «Дубно», і виявляється, що вона якась моя далека родичка в 17-му поколінні. Ну, я заперечую, звичайно. І вона запросила мене, я мав великий там вечір, гімназії і так далі, вони тут мило поставилися до цього всього. Я написав такий вірш, називається «Дубно біля Лежайська». Моніка, витисни швидкість зі Шкоди, липень засягом зелений, як кукурудза. Моніці запах цигарки зі Шкоди, звичка, яку вона взяла зі школи, пачка кишені, спідничка, куца. Ми, що вчимось на чекарні злочинці, як і в Нью-Йорка, у глиб сорокових. Моніка, втягши рамена і ключиці, між вантажівок зухвало промчиться. Цвіт у картоплі сигналить коровам. В Дубні, що біля Лежайська над Сяном, дитинствами батька я переходжу. І хмари, наче корови, летять так само, і діти біжать у трави за псами, а я наздогнати їх річкою хочу. В цьому поверненні, каже до мене Моніка, щось калатає в серці і дуднить, ламає наркомана і алкоголіка. Що вона знає, ця випадкова полька, що мені треба від цього Дубна? Може, і на мене чекає переселенчий вагон, батько чекає, брат його й сестри. Офіцер нас виводить на зимний перон. Ми залишаємо землю і западаємо в сон поміж Різдвом і Сильвестром. Але Моніка каже, що їдемо до Ланцута, ставить тись вітами червоні гітари. Він з подрогзи співає знайомий забути. Дихання тепле і свічка задута, і п'ятилітній тато подібний на хмару. Я сижу в авті і майже не чую мотора, ні червоних гітар, ні розповідей про Марису. Моніка знає, мій потяг рушить вівторок. Я бачу п'ятьох дітей, що залишають опору. Я бачу, як Дубно злітає. Шахтар. Вірш називається «Шахтар». Тут є два речі, що, значить, мій дідо мав прізвище «Кардинал», а в лютому цього року я літав до Нікарагуа на міжнародний фестиваль поезії, і там є такий поет, ікона, я вважаю, це твої поезії, в Нікарагуа Ернесто Кардиналь, то там обігрується речі. Дідо по лінії матері, криворізький шахтар Василь Кардинал, не любив комуни, яка закисала в провінції, з поетом-священником Ернестом, який кардиналь, по суті, однофамільці. Революцію дідо також не любив, тому добував руду, був солдатом, одружився на Анні Погрібній, віршів він не писав, і на цьому зника, наче птах на льоду, з Ернестом їхня подібність. Дідо любив свого пса при синіх очах, рибу з журинки, легені його засипані пилом, грали басами, як міхи. З Евангелії знав на пам'ять куці прості уривки. У кухні розпалював віхтем соломи,
яку приносив на розкол подерті місця Назареті, і як колишній солдат не любив дивитись воєнні фільми, коли падав сніг, він дивився на світ з віконця вертепу, тому був вільний. Дідо також казав, що його кликали вчитися до семінарії. Голос мав, що летів, наче голуб і покритий золотом. І так само ходив би з Христом з Юдеї аж до Самарії поміж вином і голодом. Але він був шахтарем, йшов на острів в напрямку штольні, казав, що смерть шахтаря у сні, тобто в словах не вловимив, і в смерті своїй лежав він золотою рудою у товарнім вагоні, перед яким палубу і долини. Знаю, що щось записував, де виводив у шитках свої каракулі. І те, чого мені не сказав тепер, я також знаю, коли полечу у лютому до зеленого Нікарагуа. Може, скажу про це.